заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо, я не знаю, чому ми не розглядаємо, питання зміни керівництва першого національного. Ми вже розглянули. Сьогодні категорично крапля перепонула чаша терпіння. Де ваш заступник? У нас вже немає. Зараз, в даний момент. Ваш заступник. Де персона? Всі заступники. А скільки всі заступники? Їх зберіть, будь ласка, сюди. І хай вони всі прийдуть. Закінчується вже роки що. Вже робочі. Значить їх нема вже? Ну все, тоді, значить, ви вже сьогоднішнього дня не працюєте. Кожний день формується. Ні, може. Пишіть заяву, я вам не буду. А чому я не буду писати? Що значить не буду писати? Голову, пиши заяву. Що ти думаєш? Він був під час революції, він же ж був уже, так? Так це виходить той, який брехав людям розказувати. Зараз не хоче писати. Це якраз питання терористичного закінчується. Все, я тобі кажу, пиши заяву. Це якраз, якщо 14 людей, це якраз тоді, коли почалося... Він був заступником Бенкендорфа. Заяву пиши! Народ дуже питає, давай сюди! Сідай крісло, я тобі сказав. Сідай крісло, я тобі сказав. А пиши, давай! Що ти будеш за мої гроші, у моїй країні керувати, руки прибери. Руки прибери. Сідай, сідай. Зараз тобі от бумажка. Сиди, будь ласка. А, бумажка. Пиши, от ручка. Пиши. Я казав, швидко пиши. Знімай, знімай, знімай. На, пиши. Собака ще йде. Бігом пиши. Ти будеш брехати на Україні. Пиши, бо я тобі зараз дам. Не доторканись забрати. Бігом пиши. Ти, москальський не потрібен. Бігом пиши, приклади Москви. Пиши, пиши швидко заяви, тобі ще не сказав. Ти, москалюга, пиши. Я москаль, я мужчина з Києва, українець. О, ти українець? Гівнюк ти, але українець, сука, блін. Ти агітував за Москву, ти брехав. Ти брехав! Ти весь час брехав українцям! Ти будеш далі на блокшину вішати! За наші гроші! Пиши бігом, я тобі сказав!